Вбивця дівчини залишається в СІЗО. Суд подовжив обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. 37-річний чоловік зізнався в тому, що відібрав у 11-класниці телефон, зґвалтував її, а потім вбив. 29 вересня 16-річна школярка із села Тузли Татарбунарського району відпросилася у мами на концерт у сусіднє село, але додому не повернулася. Через декілька днів вбивцю затримали. Виявилося, що це не перший злочин на рахунку зловмисника.